Привіт українським пожежникам з Каліфорнії. Це відео з минулого літа. Пожежа, на якій була задіяна моя команда. І ми там провели майже 2 тижні на цій пожежі в горах Каліфорнії. На даний момент ми на пожежі 16 кілометрів на границі між Орегоном і Каліфорнією. Ми попали на 1000 гектарів пожежа. Я вам чуть покажу. Дуже високі гори. Оце все ручна робота. Зліва ви бачите, чорне обгоріле, справа зелене ми називаємо. Це все була ручна робота. Ми на цьому місці і встановили лінію пожежі. Прогресу самого. Працює 1500 пожежників. Зараз навпроти ось там точкова пожежа. І ми викликали гелікоптера, щоб вони скинули приблизно біля 1000 літрів води на цю пожежу. Як я говорив, у нас на даний момент працює 1500 пожежників і приблизно 5 гелікоптерів. Пожежа розділена на приблизно 5 різних дивизій, і кожна дивізія має свою команду. На нашій дивізії зі Зулу працює приблизно 150 пожежників. Статистика пожежі. 1500 пожежників задіяно і 18 вертольотів. 163 пожежних машин і 33 бульдозера. 34 автоцистерни тяжкого типу великої ємкості. 3 великих пожежних літака. Для тих, хто каже, що не потрібно займатися зарядкою, ці люди глибоко помиляються, тому що зарядкою потрібно займатися в будь-який час, коли є можливість, не дивлячись на свій вік. З повітря на точковій пожежі. Це, вони кажуть, було перфект. Ще один скидок. One more drop. На точкову пожежу. Nicely done. Yeah, I got this bait and I'm actually going to have you come back. Під час пожежі ми зв'язуємося по радіостанції «Земля-повітря» і розмовляємо з пілотом, даємо пілоту координати, і пілот по цих координатах шукає пожежі. На цьому випадку ми бачимо, що це є точкова пожежа, яку пілот шукає, і він не зміг знайти, тому що була маленька пожежа, але пішком туди неможливо було дойти. І також ніхто не переживає, що використовується бензин чи топливо. Потрібно
справитися з пожежею, і скільки б це не коштувало державі, за це ніхто не переживає. Ось, буває інколи такі випадки. Ми знаходимося високо в горах, і гелікоптер – тільки єдиний спосіб, який може доставити воду на пожежу. Далеко в горах ми знаходимося не для того, щоб ми просто пішли на прогулку пішки. Наша задача була тактичний патруль. Що означає тактичний патруль? Нам потрібно було піднятися високо в гори, щоб ми бачили точкові пожежі, бо вони загорялись одна за одною. І ми з координацією проводили з повітря і давали їм координати, щоб вони скидували воду на гелікоптери скидували воду на точкові пожежі. Adios, amigos. Оцей гелікоптер Chinook CH-47, він може вмістити в себе ось туди приблизно 10 тонн води. Ось так вода скидають з повітря на точкові пожежі. Yeah, now that you dropped, I can kind of see where that smoke was coming from. Perfect, thank you. Це, вони кажуть, було perfect. Ще один скидок. One more drop. На точку пожежі. Nicely done. Наша відстань від цього гелікоптера, де він скидував воду, щоб туди пішком добратись, потрібно приблизно йти по горах півтора години. На даний момент ми слухаємо переговори між з повітрям і землею. Ground to air communications. Він говорить про оцей дим. Пізніше ми перейшли на цю сторону. Це не зайняло зайти до цієї точки приблизно одну годину. Ми поміняли позицію на наступний день і, на жаль, я не міг зняти на камеру, тому що я був далеко, як гелікоптер набирає воду з річки для пожежі. Приблизно 9 тисяч літрів. На нашій дивізії працювало 5 гелікоптерів. Ми проводили координацію пожежогасіння вчора, а сьогодні оце відео, де ми проводимо координацію і безпеку, коли гелікоптери набирали воду з річки. Там далі є річка протікала, і ми проводили з ними координацію. І, звичайно, вживали техніку безпеки, щоб ніхто з людей не підходив і не було ніяких серйозних випадків, хоча все було добре. Але ось так гелікоптер опускались, набрали воду. За 3 хвилини вони повертались назад на пожежу. Over and out from California. Peace.